Цих двох безпритульних собак працівники підприємства «Спецкомунтранс» привезли з мікрорайону Ракове та заправки по вулиці Західноокружній на стерилізацію до Хмельницької міської ветеринарної лікарні. Поки одна очікує на свою чергу, друга отримує наркоз. Коли він подіяв, тварини переносять до операційної та починають готувати до стерилізації. Минулого року у Хмельницькому стерилізували 1100 безпритульних тварин. За 9,5 місяців цього року – 600, розповідає головний лікар міської ветеринарної лікарні Костянтин Завроцький. Прошлий місяць – 80, цей місяць буде 100. 40, той місяць був 100. Ну, десь в районі до 1000, я думаю, цього року також буде. За словами Костянтина Завроцького, на стерилізацію до ветеринарної лікарні привозять від 3 до 6 безпритульних тварин на день. Там вони перебувають кілька годин. Їм ще зробили наркоз, стерилізують, їх завезуть в притулок. 150 тварин нині перебувають у собачому притулку стерилізаторі, що у мікрорайоні Дубове. 140 доживає там свій вік. 10 проходять реабілітацію після стерилізації, розповідає начальник центру поводження з тваринами комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Ченаш. Вчора от на вулиці Йологів були от наші хлопці, відловили дві собаки, зробили вакцинацію, проклипсували. Вони відбудуть нас дві неділі. Лікар зніме шви, дасть добро, і ми завеземо їх назад, де ми їх взяли. До 24 лютого у Хмельницькому було приблизно 3000 безпритульних собак, каже Олександр Ченаш. За його словами, зараз їхня кількість зросла. Чисельність чого, що виросла така зараз безпритульність собак в місті, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми були свідками, коли йшли колони машин просто, в нас в Хмельницькому випускали цих тварин. Зараз ці собаки, коти, як кажуть, нам збільшили популяцію в місті Хмельницькому. Особливо дуже багато котів появилося. Цьогоріч на стерилізацію безпритульних тварин у Хмельницькому взяли з міського бюджету 600 тисяч гривень, каже заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. На наступний рік ми хочемо більше коштів саме виділити під стерилізацію котів. Якщо раніше було, умовно кажучи, 90 на 10, то цей баланс орієнтовно наступний рік я хочу зробити, і ми це обговорюємо, 70 на 30. У Хмельницькому цьогоріч планували завершити будівництво нового притулку на вулиці Заводській і перевезти туди тварин із притулку стерилізатора у Дубове, розповідає Микола Ваврищук. Фактично було виділено близько 2 мільйонів гривень. Наразі закінчене будівництво адміністративно-побутового корпусу на території притулку. Ну і всі інші роботи заморожені. Ми перестали фінансувати цей проект зразу після того, як розпочалася повномасштабна війна. За словами чиновника, для завершення робіт у новому притулку необхідно приблизно 4 мільйони гривень. Там потрібно зробити вольєри, там потрібно зробити доріжки, під'їзну дорогу, там потрібно буде провести воду і каналізацію. Для нас основна мета все ж таки є, це збільшити кількість місць порівняно з тим притулком, який наразі є. Друге питання все ж таки перенести з того місця, тому що там місце не пристосоване під собачий притулок. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.